звичайний день мінометника. Запускаємо дрончика, ну, щоб на дочі майже. Пакуємо все на жужик і виїжджаємо на позицію. З пацаками робимо установочку. Наводимось і... І понеслась. Ну а далі спостерігаємо за роботою. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, gotta fill up engine. Ямка невелика, але уламки розлітаються на значну область. Ворог паралізований, ми довольні, забираємо дрончика і валимо. Папа.